Доброго ранку, друзі. Наша програма продовжується. Все Запоріжжя очікує на таку довгоочікувану подію. 1 грудня відбудеться фестиваль талантів вихованців інтернатних закладів та дитячих будинків «Гармонія сердець». І на цю тему будемо сьогодні говорити з нашими гостями в студії організатор фестивалю «Гармонія сердець» Юрій Вдовцов та директорка громадської організації «Запоріжжя платформа спільних дій» Іра Ісат Магомедалієва. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, таке питання, можливо, хтось ще не знає про фестиваль «Гармонія сердець». Давайте коротко розкажемо про нього, що це за фестиваль, а потім запросимо усе місто за допомогою відео. Це фестиваль, в якому приймають участь діти з інтернатних закладів, реабілітаційних центрів, прийомних родин разом з уже запорізькими та не тільки артистами. Протягом 2 місяців йдеться підготовка, і артисти є такими волонтерами, наставниками, які займаються з дитиною, дають свій досвід, свої знання, щоб у нас вийшов дуже крутий, яскравий зірковий дует. Велика зірка вже масштабна та маленька, яка тільки мріє про велику сцену. І вже в 6-й раз ми будемо його проводити у нас у місті Запоріжжя. А давайте зараз подивимося відеозапрошення. Я впевнена, ви також захочете прийти. И мы участники фестиваля «Гармония сердец», который состоится 1 декабря в 13:00 в концертном зале имени Глинки. Приходите! Мы будем вас ждать! Привет, меня зовут Миша Чекатун. Привет, друзья, меня зовут Коржов Александр. И мы с Мишей все ждем уже 1 декабря, в первый день зимы, в концертном зале имени Глинки в 13:00. Поэтому подтягивайтесь, берите с собой как можно больше друзей. See you! Слухайте, Юро, ви казали щойно про те, що на фестивалі будуть діти виступати зірками. Про кого йдемо? Ну, це будуть наші запорізькі артисти, вже такі відомі, як Сабіна Сафарлі, Михайло Герасимчук, Герман Романченко. Та також до нас завітають українські зірки, це гурт НЗК та ведучі Андрій Доманський та Лариса Сергіївна Хапуга, які будуть вести разом з дітьми цей фестиваль. Клас. Іреса, то в мене до вас питання. У цьому році платформа спільних дій, я так розумію, допомагає фестивалю. Чому? Чому ви обираєте такі спрямування? Ну, не сколько платформа спільних дій, сколько ребята стали победителями конкурса «Мы – это город». Я часто у вас в гостях по проекту «Мы – это город», и вы очень часто меня спрашиваете, какие проекты вы можете отметить, есть ли ваши любимые проекты. И, наверное, вот за 5 лет первый раз я могу смело сказать, не в обиду всем остальным 99 победителям, «Гармония сердец» – это мой любимый проект. Вот он, ну, его невозможно не поддержать, потому что он, ну, наверное, вот самый фабульный для социального проекта. Это и эмоции детей, это и наша надежда на то, что дети получат новую семью, и это какая-то наша помощь им сделать первые шаги к своей мечте. Ну, поэтому никаких сомнений ни у членов экспертного совета, ни у нас, как у организаторов, не было, чтобы поддержать. Вы особо быстро проходите со своими детлахами? Конечно, и в прошлом году была, и в этом обязательно с удовольствием. Клас. Яка мета проведення цього фестивалю і наскільки ці завдання, власне, виконуються за ці роки проведення цього заходу? Спочатку у нас була мета – це розкрити дитину, щоб вона повірила в свій талант.
Але потім, коли ми провели перше фестиваль, ми побачили, що після нашого фестиваля приходять родини бачать дітей зі статусом і після дитина попадає у сім'ю. І якщо взяти всю історію фестивалю «Гармонія сердець» та талант-шоу «Гармонія краси», то у нас було 8 таких крутих кейсів, коли тиждень, 2 тижні, і дитина вже у нас потрапила у родину. В цьому році у нас теж є діти, які чекають на свою таку новорічну мрію, щоб зустріти новий рік з новою мамою та папою. І ми дуже хочемо, щоб наш фестиваль допоміг їм і щоб всі їх мрії здійснилися. Будуть хедлайнери фестивалю. Це буде гурт НЗК, наскільки я пам'ятаю. Наскільки є відгук саме у дітей? Тому що я знаю, що ви намагаєтеся привозити тих, хто саме дітям цікавий. Це були і Open Kids, це були і дуже круті артисти. Була Леся Нікітюк, яка просто шквалу на дітей. Такі емоції викликала у них. Який відгук у дітей на цей гурт? Діти знають їх хіт, і ми вже крутили на дискотеках, але вони презентують нові пісні, і діти вивчать їх. Але я хочу сказати, що на протязі всієї підготовки ми з учасників знайомили із іншими українськими артистами. От ми минулого тижня ми провели такий творчий майстер-клас зі Злати Огнєвіч, яка дітям надихнула та розкрила, як себе почувати на сцені, як співати, як бути справжньою зіркою. І ми бачимо, що ці знання дітям потрібні, вони їх випитують, і я думаю, що кожен із них вже 1 грудня стане самою найяскравішою зіркою. Цей фестиваль, який буде, власне, 1 грудня у філармонії, це дійсно така вершина айсбергу, так? А ці місяці підготовки, це, певно, ще більш важливо для дітей, бо вони навчаються, спілкуються, пізнають те, можливо, чого раніше не бачили в житті. Можна я от про це чуть-чуть скажу? Юра, наверное, скромничает, як завжди. Колосальна робота волонтерів. Вот просто я склоняю голову. Сколько уже месяцев ребята работают, несмотря на свою учебу, работу, находить столько времени. Это же не такая работа, где можно притвориться. Это не такая деятельность, где можно сделать спустя рукава. Это отдавать нужно сердце, душу всему этому. Я просто восхищаюсь тем, как ребята, как волонтеры, как Юра, как Николай, как они к этому относятся и сколько они всего для этого делают. Поэтому, ну вот, это еще одна составляющая проекта, очень крутая. Вот это мощное волонтерское движение. Дякуємо всім волонтерам, які у складі Angels. І я знаю, що діти ще проходять різні прикольні етапи підготовки. Вони до різних салонів краси рушають. Вони до квест-румів. От у них були майстер-класи. Для чого це робиться? Щоб вже дитина розкрилася на всі 100, тому що щоб привернути увагу, щоб допомогти, щоб вона побачила великий світ, тому що вона живе в інтернаті, в дитячому будинку, і вона тільки бачить своїх друзів, своїх вихователів, а коли вони виходять в такі заклади, то вони вже йде така соціалізація, і вони бачать, як можна жити, як треба за собою поводитися. І це дуже потрібно. Що ж, друзі, запрошуємо усіх 1 грудня о 13:00 на фестивалі «Гармонія сердець» в Запорізьку обласну філармонію. Дякуємо нашим гостям. Ірайсат Магомедалієва та Юрій Вдовцов були в нашій студії. Ну, ми рухаємося далі. Тепер про зірок українських та світових. Скандал на популярній премії American Music Awards, а Слава Камінська розповіла всі подробиці свого розлучення з пластичним хірургом. Більше про це далі у зірковому сюжеті.